всі діти, які прийшли сюди в школу, ми всі починали вчити з нуля шахи. Учні на шахових змаганнях перемагають і на районних, міських, і також є переможці вже міжнародних турнірів. Є також і 4-річні діти в реліці займаються, які вже відіграли, 4-річна дівчинка, яка вже відіграла 3 турніри тут в релізі цього навчального року. Діти навчаються по моїх підручниках. Заняття відбувається в 3D-форматі. Це електронна дошка, демонстраційна дошка, дошка біля них і дошка на 180 градусів розвернута з протилежної сторони. Дякуючи оцій методиці, що діти на різних відстанях думають, то потім і легше їх навчати. Діти дуже щасливі і завжди хочуть, а ми ще хочемо грати.